Усіх вітаю на каналі MikeTV.ua. Сьогодні у нас на повістці дня огляд короткометражного фільму від режисера та сценариста Романа Перфільєва під назвою «Літо, пляж». Двоє дівчат розмовляють про своє жіноче. Аж раптом... В головної героїні день народження, і подружка для неї запланувала побачення всліпу, яке обламалось. А твій кавалер, він не прийде. Отруївся черешнею, тепер не може злізти з унітазу. Але вихід був знайдений. І тут йде він. Люблю великих, люблю товстеньких, люблю великих, люблю пухеньких, люблю кругленьких, з таким такеньким, що люблять співи. Бо я крутелий. Чувихо, ти здорова. Ну, ілі як-то так. Нема грошей на подарунок. Не біда, подарунок, поцілунок врятує тебе. Подарунок? Поцілунок? Дякую. Ну і далі, в найкращих традиціях американських молодіжних комедій, героїня різними способами старається приховати обличчя. Ну а альфа-самець, звісно, хоче її побачити. І тут наступає час ікс. Нарешті я побачу твоє янгольське личко. Терміново дзвони у реанімацію. Скажи, що у людини серцевий напад від переляку. Хоч би встигли доїхати. Ну, після такого вона набирається злості через обіду і... Гей, у мене ж сьогодні день народження, а я забула тебе пригостити. Він пробує на смак тортик, закохується і глаголить істину, яка необхідна теперішньому поколінню. Сьогодні я зрозумів, що головне не те, які у будівлі фасад, а те, які меблі стоять усередині. Ну і в результаті... Що я можу сказати про цей фільм? Він хороший, реально хороший. Така собі романтична молодіжна комедія, ідея якої взята швидше за все з американських комедій. І знаєте, що саме цікаве, знаєте? За ці маленькі 15 хвилин короткометражка показала більше корисного і повчального, ніж серіал «Школа» за 30 серій. Чесно. Вона несе в собі простий, але так необхідний зараз посил, що головне не зовнішність, а душа. Ось такий получився фільм. Бажаю всій команді, яка трудилася над ним, творчих успіхів і досягнень великих цілей. Ну а з вами, як завжди, був Майк. Любіть якісне кіно і хорошого вам дня!